14 липня 2022 року, день 40 у Shine Academy of Languages Arts and Sciences, Карина Рінова, ведмежа пісенька. Якусь мале ведмежанку забігло далеко від хатки, і там собі заблукало, аж доки не пригадало, що вміє лунку співати. От так, щоб аж сосни глядати. Від мами у нього пісенний прекрасний талант, от такенний. Як тільки матуся почула ту пісню, одразу збагнула, що це її любий синочок, її золотий голосочок. Як хочеш не заблукати, вчися дзвінко співати.